Привіт, друзі! І сьогодні відбулася чергова прес-конференція міністра охорони здоров'я та прем'єр-міністра Польщі. І що вони вирішили, та які будуть косметичні зміни відносно карантину в Польщі? Сьогодні я вам друзі повідомлю. Тому далі дивимось у відео. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, хотів би у вас запитати, чи цікава вам тема, як зняти самостійно житло в Польщі без посередників, як підписати умову та інше. Напишіть, будь ласка, свою відповідь в коментарях під цим відео. А якщо ви, друзі, не знімаєте житло і не плануєте його знімати, адже збираєте всі гроші і відправляєте їх в Україну, то хочу вам порекомендувати надійний сервіс для переказу грошей СПОКО. Я самостійно перевірив всі способи, як можна відправити гроші за допомогою СПОКО. Ну і так. Також в кінці відео я розповім, як можна виграти 500 злотих від Споко. Які ж плюси Споко? Завжди вигідний ринковий курс обміну, і зі споку ваші рідні завжди отримають більше грошей. Комісія за переказ в Україну або ж в інші країни починається всього лише від 1 євро. Моментальне зарахування вашого переказу в будь-яку годину доби, і навіть у свята та вихідні можливість заплатити будь-якою картою Visa MasterCard в євро. Дуже зручний додаток для iOS та Android. А тепер, друзі, я вам розповім, як можна виграти 500 злотих зі споку. Що потрібно. Зробити, щоб взяти участь, вам необхідно з 10 по 20 травня відправити переказ від 500 злотих, і ви таким чином отримаєте шанс отримати кешбек в розмірі 500 злотих. Всього буде 10 переможців, і кожен з них отримає по 500 злотих. Тому, друзі, не втрачайте свій шанс. Завантажуйте додаток і перевірте це самостійно. Також. Посилання на скачування додатку та деталі конкурсу будуть в описі до цього відео та в коментарі до цього відео. Ну а тепер, друзі, переходимо до найголовнішого. Як я вже і раніше говорив, що від 15 травня відміняють маски на свіжому повітрі, то тепер я хотів би підтвердити цю інформацію, адже як міністр охорони здоров'я, так і прем'єр-міністр нічого не повідомили, що їх ніби не відміняють, тому все залишається без змін. І від суботи ви вже зможете нормально гуляти. На свіжому повітрі без маски. Також хотів би нагадати, що в ресторанах, які мають огрудки, тобто біля себе якусь територію і можуть поставити там столики, то тепер вони зможуть це зробити, і ви без проблем зможете піти відпочити в цій реставрації на свіжому повітрі. Також корисна інформація для тих осіб, які люблять займатися спортом, а саме в спортзалах, фітнес-клубах, плавати в басейні. То прем'єр-міністр додав, що в кінці травня вже будуть відкриті і басейни, і спортзали, і фітнес-клуби, звичайно, з дотриманням санітарних норм. І ще однією новиною нас порадував прем'єр: це те, що на тиждень раніше, а точніше на 8 днів, будуть відкриватися театри, кінотеатри та філармонії, а саме вже починаючи від 21 першого. Травня. Сподіваюся, друзі, вам ці новини були корисними. Також прем'єр додав, що зараз кількість захворюваних більш-менш стабільна, тому нових посилень не буде і будуть хіба що нові послаблення. Які це будуть послаблення? Я вам обов'язково повідомлю. Тому обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб їх не пропустити. Також діліться цим відео з друзями, щоб вони також дізналися про ці позитивні зміни. Ну а у мене наразі друзі, все. Всім дякую за перегляд, і побачимось до наступного відео.